все. Пакетик DJI Pocket 3 – найкраща портативна відеокамера. І це не просто той пристрій, який будете використовувати раз там в місяць. Ні, це та камера, яка стане вашим супутником по життю. Pocket 3 за свою суму став справжнім відкриттям, надаючи нам дюймовий 12-мегапіксельний сенсор на підвісці з можливістю магнітити додаткові фільтри і лінзи. Він може знімати відео 4К 120 кадрів, слідкувати за об'єктами та ще багато чого іншого. Pocket 3 – це саме той девайс, які варто придбати, якщо ви полюбляєте повсякденну зйомку людей, дітей, або просто якісь пейзажі, чи пройтись десь по парку з камерою, показати комусь дуже гарні відео, які ви знімаєте на смартфон. Ні, на смартфон тепер знімати не потрібно, тому що є Pocket 3. Давайте спочатку почнемо з версії Pocket 3. Ви можете придбати звичайну просто камеру, яка буде йти камера, чохольчик, надширококутна лінза і спеціальний адаптер під 4.3 різьбу. Вона коштує офіційно $520. Або ви можете придбати Creator Combo, в яку входить сумка для транспортування, сама камера з чохольчиком, додаткова батарея на 950 мАч, звісно ж адаптер під різьбу 4x3. Крім того, є тринога, мікрофон DJI Mic 2 і магнітний затискач для нього. І, звісно, USB Type-C кабель. І знаєте, мені дуже подобається, як DJI продумали кріплення аксесуарів. Тобто ви берете ось, наприклад, батарейку, встромляєте в USB Type-C, воно затискається дуже надійно, як і нічого не злетить, можете спокійно знімати, кріпити за щось. І все для того, щоб зняти, натискаєте кнопку, і при цьому у вас USB Type-C не зникає. Він знаходиться в усіх аксесуарах, які кріпляться таким способом, ззаду. І крім того, в додатковій батареї є ще внизу також різьба, щоб прикріпити, наприклад, до триноги або поставити на штатив. Чохол у Pocket 3 може в собі містити надширококутну лінзу, яка зменшує фокусну відстань до 15 мм, створюючи ефект екшн-камери. І в самому чохлі можна зберігати міст-фільтр або ND-фільтр за допомогою магніту і навіть прикріпити Mic 2. І цей чохол дає можливість носити з собою все найнеобхідніше, тобто міст-фільтр, надширококутну камеру, мікрофон і, звісно ж, саму камеру. Просто кинути до кишені, курточки, наприклад. І все. Більше з собою нічого брати не потрібно. Ну і ось прийшов час самого Pocket 3. Це компактна камера, яку тримає на підвісті система стабілізаторів. Екран у нас має діагональ 2 дюйма. І це OLED-матриця з яскравістю 700 ніт. Це поворотний OLED-дисплей, який ось таким легким жестом вмикає камеру і приводить її в робоче положення для зйомки в горизонтальному режимі. Та ви можете зробити ось такий один легкий жест і перемкнутися в режим вертикальної зйомки для знімання себе, тіктоків або рільсів. Та насправді тримати Pocket 3 з екраном в горизонтальному положенні не надто зручно. Заважає екранчик, тому рекомендую для зручного хвату прикріпити батарею чи хоча б адаптер на різьбу разом з триногою. Та коли ви закриєте екран, Pocket 3 може як вимкнутись, так перейти в режим вертикальної зйомки або залишитись в режимі горизонтальної зйомки для того, щоб було зручніше тримати без додаткових аксесуарів. І це насправді дуже зручно. А переключитись в режим вертикальної зйомки можна насправді одним легким жестом, або увімкнути режим автоматичного переключення при перевертанні екрану. Та вже прийшов час перейти до розбору функцій. Свайп вверх надає доступ до зміни співвідношення сторін, роздільної здатності і частоти кадрів. Кнопка з відео веде до меню переключення режимів зйомки, а свайп вниз – це швидкі налаштування, де можна зберегти пресет чи вибрати один із збережених режимів зйомки. Увімкнути автоматичне відстеження обличчя, зміну швидкості роботи стабілізатору та зміну режиму роботи стабілізатора. Та поки 3 – це все ж камера, і які є можливості по ручним налаштуванням відеозйомки. Ви можете змінити параметри експозиції, балансу білого, кольорової гами, увімкнути режим ретуші, або вибрати режим фокусування. Це буде безперервне фокусування, фокусування в режимі демонстрації, коли фокус буде вибирати найближчий об'єкт для зйомки якихось дрібних об'єктів, або одиночне фокусування, яке буде фіксувати фокус при натисканні кнопки запису. І за що я хочу похвалити DJI, так це за параметри шарпу і зменшення
зменшення шуму, що допоможе зробити зображення більш наближеним до повноцінних камер і самостійно зменшувати шум в монтажних програмах. Та звісно, Pocket 3 ви можете підключити до мобільного застосунку і повноцінно керувати камерою, керувати стабілізатором, повертати камеру, щоб поставити десь її віддалено і повністю слідкувати за процесом зйомки з вашого смартфону. Але для того, щоб встановити програму DJI Mimo, на Android потрібно скачати APK через офіційний сайт. Google Play цієї програми немає. Але якщо у вас iPhone, то все, гайки. Чу-чу, ні, звісно, ви можете просто-напросто взяти аккаунт із країни, де ця програма доступна. Наприклад, Велика Британія. Тобто зареєструвати аккаунт на Велику Британію, зайти там через костелі, але все-таки програму на iOS завести можна. Та крім керування камерою, мобільний застосунок дає можливість швидко перекидати файли на смартфон і редагувати їх без необхідності встановлювати мікроSD-карту в перехідник і скидувати всі файли. Це дійсно дуже зручно. Ну а зараз приклад відеозйомки 4К 60 кадрів зі звичайною кольоровою передачею від DJI. Зараз ви бачите, як з тими самими налаштуваннями DJI знімає в D-Log. Ну і ось HLG 10 біт, в яких я знімаю, тому що воно найкомфортніше для редагування потім в Final Cut. Та серед всіх цих режимів мені подобається знімати в HLG 10 біт. Він найбільш сприятливий для монтажних програм, для того, щоб керувати всіми кольорами, змінювати там експозицію, змінювати кольори різні, витягувати тінь або пересвіти на небі. І це дійсно дуже зручний формат. Хоча деякі люди знімають DJI Log, і їм це дуже подобається. Тим паче, що DJI надає готовий пресет на офіційному сайті, який ви завантажуєте і накидуєте в монтажних програмах. Та знімати на Pocket 3 можна в будь-яких умовах освітлення. Чи це в день з яскравим сонцем, чи це домашнє освітлення від ламп, чи то вечір з вуличним освітленням. Знімати події, де є багато різноманітних освітлювальних об'єктів. Знімати це все Pocket 3 може краще, ніж будь-який смартфон. Та ось хочу продемонструвати кілька прикладів зйомки, порівнюючи з iPhone 15 Pro. А ось приклад денної відеозйомки на Pocket 3 і iPhone 15 Pro. Це 4К 60 кадрів. І ви можете зацінити, як вони знімають відео. Також, звісно, як вони записують мій голос. Давайте трохи пробіжимось, наскільки це можливо в таку погоду. Ну і йдемо до інших прикладів. Ось приклад відеозйомки ввечері з Pocket 3 і iPhone 15 Pro. iPhone – це все-таки найкращий відеосмартфон 2023 року. І ви можете побачити, як він знімає в 4К 24 кадри, а Pocket 3 знімає 48 кадрів. Та ми на Pocket 3 можемо вімкнути 24 кадри, і це те, що я бачу на екранах, це справді розрив. Давайте пробіжимось. І крім того, в Pocket 3 дуже крута система мікрофонів, тому і звук він повинен записувати набагато краще, ніж iPhone. І ще, крім того, що так, в iPhone є своя перевага, це переключення між модулями. Але Pocket може зробити ось так. Ось так і Active Tracking. Тобто, я зараз знімаю себе, я навіть не дивлюсь на екран, куди мені потрібно камеру, як тримати, щоб себе знімати, тому що Pocket 3 це робить сам, автоматично, без ніяких додаткових речей. Просто два рази тикнуло на дисплей, на себе або на той об'єкт, який потрібно, за яким потрібно слідкувати. І все. І ось все. Дуже гарно, дуже круто. Pocket. Та звісно, ми для вас підготували безліч різноманітних прикладів зйомки в різноманітних умовах, які ви зараз можете переглянути. Погнали! Та ось ми тестуємо запис відео. Це 4К 48 кадрів. Виїжджаємо на кільцеву, новеньку, гарну. Зараз дуже гарно на вулиці, хоча це ще без 10.4, а вже темнішає. Але таке взимку побачити не часто виходить.
ось у нас приклад запису відео. У нас ніч, але дуже гарні ялинки, які зроблені із світлодіодів. А там спереду, яка гарна ялинка світиться, центральна ялинка міста. Давайте пройдемось, знімаємо 4К, 24 кадри. Зараз подивимось, як у нас стабілізація відпрацьовує в таких складних умовах. Ось тут дуже гарні сніговички, також світлодіодні. Ось підійдемо, ось які вони красиві, скільки штук. Ось і наша центральна ялинка. Дивіться, яка вона красива, але нас, звісно, цікавить, наскільки гарно DJI передасть кольори, наскільки буде гарна деталізація, яка буде кількість шуму. Ну і, звісно, наскільки круто DJI запише мій голос. Я знімаю це все без DJI Mic, це все на вмонтовані мікрофони, і можу зробити ось так. Секунду, все. І записувати себе на фоні ось цієї гарної, яскравої ялинки. Ти це все вам розповідати. І насправді це дуже круто. Навіть я можу скласти собі екранчик, щоб він не заважав. Так навіть зручніше. Тому що сам DJI Pocket 3, він досить маленький. І не завжди зручно його просто тримати з відкритим екранчиком. А так, все круто. Напишіть в коментарях, до речі, як вам запис відео і запис звуку з цієї локації. Та одна з важливих фіч Pocket 3 – це те, що він може знімати відео 4К 120 кадрів. Так, це все через режим slow-mo і зберігає він відео в 4К 30 кадрів. Але насправді ви можете просто-напросто пришвидшити відео і отримати 4К 120. Але навіщо взагалі потрібен такий режим зйомки? Для того, щоб можна було знімати з рук, швидко, не переймаючись на рахунок плавності, а потім, коли відео сповільнюється, нівелюються всі дефекти зйомки. Тому це дуже зручний режим, тим паче, що ви не втрачаєте якість. Та особливість Pocket 3 – це наявність дуже крутих режимів слідкування. Ви можете двічі натиснути на екранчик в подрібній точці, і Pocket зафіксує ціль та може за нею слідкувати при записі відео в DJI LOG чи HellGas з якістю 4К 60 кадрів. Та при перегляді безлічі оглядів на Pocket 3 в мене було питання, чи не втрачається бітрейт при записі відео 4К 60 кадрів з відстежуванням по обличчю. І ось вам кілька прикладів. Зараз ви бачите приклад відеозйомки в 4К 60 кадрів без відслідковування по обличчю. Ну і ви можете порівняти якість з відстежуванням по обличчю. Також 4К 60 кадрів. Крім того, у Pocket 3 є режим нічної відеозйомки. Але він, як на мене, взагалі безтолковий, тому що він просто-напросто завищує ISO і робить картинку яскравішою. Якщо знімати в звичайному режимі зйомки, можна отримати набагато більше інформації з відео без того, що софт DJI просто-напросто з'їсть всі деталі. А ось таймлапс 4К – це дійсно дуже крута фіча, яку обов'язково я ще протестую і розповім в майбутніх відео. Але якщо ви думали, що це всі фічі Pocket 3, ви дуже сильно помиляєтесь, тому що є динамічне кадрування, яке дозволяє виставляти кадр по золотому перетину і навіть фіксувати об'єкт зйомки, щоб Pocket 3 відстежував його саме по золотому перетину для отримання кіношної картинки. Є ще й режими повороту на 90 і 180 градусів, і це дійсно дуже круті режими, але якщо буду про них детальніше розповідати, то це відео буде на годину. Тому ми вже переходимо до запису звуку. І Pocket 3 має аж цілих 3 мікрофони. 2 по бокам і 1 спереду. Для того, щоб захоплювати і дуже якісно передавати ваш голос або навколишній звук. Ви можете писати звук, навіть якщо знаходитесь в людному місці. Не переймайтесь за те, що вас буде чутно погано. Pocket 3 вміє розумно фільтрувати різноманітний шум. І ви можете змінити налаштування, натиснувши ось цю кнопку. Крім того, в Creator Combo йде в комплекті ось такий мікрофон. Це DJI Mic 2, який має дуже стильний, прозорий корпус.
скляний прозорий корпус. І таких мікрофонів можна під'єднати до Pocket аж цілих 2 штуки для того, щоб вести і записувати якесь інтерв'ю. Цей мікрофон має монтоване вібро, яке сигналізує про старт зйомки чи її припинення. Про увімкнення мікрофону та його автономної роботи вистачить на 5 годин запису. А ось вам і приклад запису звуку на DJI Mic 2 і Rode Wireless Go. Тут у нас вулиця, площа, не надто тихо, і ви можете зацінити, як вони записують звук. І тим паче, як вони записують звук в таких складних умовах. Ну і ось порівняння запису звуку на DJI Mic 2 і Rode Wireless Go. Ці обидві системи працюють бездротовим способом, але DJI Mic 2 підключається до Pocket 3 без ніякої додаткової фігні. Просто увімкнули, і вона відразу працює. Та справді, якщо просто увімкнути DJI Mic 2, під'єднати його до Pocket 3 і просто записувати звук, він не буде надто якісним. Для того, щоб він був кращий, потрібно увімкнути на налаштуваннях 32-бітний звук, вимкнути фільтр високих частот і зменшити чутливість на -5. Тоді звук буде більш насиченим, буде записано більше інформації про ваш голос. І тоді DJI Mic 2 буде дуже крутим мікрофоном, який стане в пригоді при запису звуку на вулиці, наприклад. До того ж, DJI Mic 2 має вбудовану пам'ять. Так, 8 ГБ, і він може записувати голос без Pocket 3. Просто взяли, увімкнули мікрофон, натиснули ось цю кнопку, і він буде записувати голос прямо сюди. Це дуже круто. Такий мініатюрний портативний диктофон. Та все ж не варто сподіватись, що Mic 2 зможе повноцінно замінити мікрофон. Його якість – це звичайна якість переносної петлички. Та Mic 2 дозволяє під'єднати до себе сторонню петличку і покращити запис звуку. Тому дійсно Mic 2 – це дуже класне доповнення комплекту Creator Combo. Що ж, дійсно, у нас вже дуже багато всього розібрано, багато прикладів зйомки, багато розібрано режимів роботи Pocket 3. Та час перейти до автономної роботи цієї крихітки. При зйомці відео в HLG 10 біт 4K 60 кадрів він втратив за годину 48%, чого вистачить приблизно на 2 години роботи. А додатковий акумулятор здатен за 30 хвилин поповнити половину заряду Pocket 3, але він втратить 82% свого заряду, тобто здатен збільшити тривалість зйомки приблизно на 75 хвилин. Крім того, Pocket 3 підтримує швидку зарядку на 36 Вт, яка здатна поповнити заряд за 16 хвилин на 80%. Щоправда, DJI заявляє таку швидкість заряджання при використанні 65-ваттного блоку, що може ввести в оману, і ви можете подумати, що він сприймає 65 Вт, але ні. 36 Вт, хоча це насправді дуже швидко, за 16 хвилин 80%, де ви ще таке побачите? Та чи здатен цей маленький пакетик замінити смартфон не тільки по відеоможливостям, але й фото? Насправді ні, Pocket 3 може знімати фото в RAW, але при стандартній фокусній відстані 20 мм це досить широкий кут. І не дивлячись на чудовий розмір пікселів, фізику не обманути. Так, ви отримаєте чудові надширококутні фотографії, але вони будуть без якогось гарного ефекту, наприклад, портретного режиму. Тут немає ніяких особливих автоматичних налаштувань, і майже будь-який сучасний флагман буде краще фотографувати, ніж Pocket 3, що ви насправді можете зараз побачити по прикладам зйомки в порівнянні з iPhone 15 Pro. Тому Pocket 3 – це саме та відеокамера, яка повністю знищує смартфони і буде це робити найближчі кілька років. Гігантський сенсор, камера на підвісці, можливість знімати HLG 10 біт, 4K 60 і 4K 120 кадрів. Тим паче з такою стабілізацією, з такою якістю зйомки, це окремий пристрій, який окремо заряджається, має окрему картку пам'яті, і ви легко можете скинути весь відзнятий матеріал на ваш комп'ютер. Pocket 3 – це майже повноцінна камера, яку ви будете використовувати кожен день замість смартфону, тому що він зручніший, краще знімає і коштує не надто багато. $670 за Creator Combo в США, або у нас це 30 тисяч гривень. Це дуже гарний варіант для того, щоб знімати кожен день. Тому Pocket 3 став нашою додатковою камерою, яка буде допомагати Sony знімати для вас відео. А вам дякую за перегляд, ставте вподобайку і обов'язково підписуйтесь на канал. Буде далі дуже багато цікавого контенту. Бувайте!